Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці та маса 1000 насіння. Також назва культури. В нашому випадку це гібрид огірка «Амур». Наше насіння оброблене тірамом. З іншої сторони упаковки зазначений кінцевий строк використання та інформація застереження на декількох мовах. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.